обличчя, ми йдем хутким кроком до твоего обличчя, бо ти поможеш нам. По зіркам ясним ти поглядаєш, і коли тяжко нам допомагаєш, бо ти надія нам. Стільки год уже кохаєш нас беззупинно, серця тримаєш для усіх відкритим, ти єсть нам шляхом правди до сина. За усі клопоти і твою опіку ми прославляємо Тя без предвіку. Дякую за тоє, що ти єсть Маті. Марія, Маті, к Тебе приходим, і об заступництві щиро ми просим, бо ти твердиня нам. Рукой допомоги нас потримаєш, тяжар греху усіх з нас ти знімаєш, бо ти ратунок нам. Стільки год уже кохаєш нас беззупинно, серця тримаєш для усіх відкритим, ти єсть нам шляхом правди до сина. За усі клопоти і твою опіку ми прославляємо Тя без предвіку. Дякую за тоє, що ти єсть Маті. Семьями рушим, да, Маті Божей, да, Маті Божей, да, Маті Божей. Маті Божей, да, Маті Божей, да, Маті Божей. Семьями рушим, да, Маті Божей, да, Маті Божей, да, Маті Божей. Семьями рушим, да, Маті Божей, да, Маті Божей, да, Маті Божей. Доброго шляху вам, пілігрими старечі! Как не вовка помнишь мозолю? Мозолю зустрійся, скудерці було, то ми прожитали і далі. Співали спів номер 47, четвертий куплет. Дорогие, витаю всех нас у такой эксклюзивной пилигримце. В этом году такая эксклюзивная, слава Богу, что мы можем как-то так с семьей, поскольку это отрымливалось, открывать в этот час, сегодняшний день для Марии. Думаю, что еще угадаем про некие моменты важные для нашего перегравання в огулі, і так само сьогоднішнього, тому ще раз вітаю всіх, думаю, що більш-менш будемо знайомитися, как-то так. Во всех есть карточки с именами, тому даже если не знаем друг друга, то сумеем познакомиться. І тому зараз в ім'я Божие зробимо цей перший крок, приглашаю Бога в Троїця Єдиного, бо Марія всегда хоче, щоб в нашей жизни был Бог, Иисус. И думаю, что так само сегодняшняя наша мета через Марию так само получить это благословение, благодать, такую Иисус дает, это источник всех тих даров в нашем житті, не только в разных ситуациях. Тому зараз розпочнемо эту пилигримку во имя Отца и Сына и Духа Святого. И думаю, что будет доброй такой нагодой доверить этот час обороне Марии, Твоей обороне. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай,
Сыну Своему нас отдавай. Мати Божия Буцлавская. І ще доверим Богу вось тих души тих людей, на этих могилках, для яких мы собирались и распочинали пилигримку, также доверяя их, просим их поддержки, как, может быть, так само, мая мир их у памяти, вечный odpoczynek да им Пане. Святло вечное, нехай им светит. И нехай нас стиражей благословить всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Ну то наперед. Христос! Уважаемые скопы, мы вырушили. Наша перегрымка, как думаете, сколько человек? Не угадали. 140 и собака. Две собаки. Две собаки. 140 человек идет перегрымку семейную, першую семейную пешую перегрымку. Аплодисменты для нас. Ми вельми вдячні Богу, що все отрималося, що ми вже йдемо. І тому давайте зараз подякуємо Пану Богу за цей день, який Він нам подарував, що можемо йти, що у всіх отрималося, всі зібралися. І заспіваємо разом пісню «Сьогоднішній день». Сьогоднішній день, сьогоднішній день, Бог подарував, Бог подарував. Зрадуємося, Ісу тешимся, Ісу тешимся. Ніхто не виходить. Сьогоднішній день, Бог подарував. Это там из нашего остались? Ми до Буцлавської кручі святині просим заступництва миросин, Тає зелёстю нам всім, Христа здала, Километр не хватает, то там Доминум Magnificat, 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 Animam Magnificat, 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 Animam Dominum Magnificat, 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 Animam Дай духа, любові, увойди
моя небесная Маці, прошу цябе, ты пакіруй. Возьми мяне ў сваю апеку, вядзі праз свету небяспеку. Калі да сэрца паступае вораг і цягне на зямлю трывог, ты не сумуй, бо побач крочыць Марыя, што не даст нам збочыць. Таму смялей наперад кроч, не турбуйся перашкод, любові радасці жыві, в супакою сім нясі. Мария моя небесная Маці, прошу цябе, ты не зважай на наши крыўды і знявагі, якім патрэбна шмат увагі. Веселися и плескай в долони, света сердца своего означай. Смерть снимает улады боли, Иисус избавит тебя, Бог твой избавит тебя. Белый тебе Христос, за твою ласку, за любовь твою, мое спасение тебе даю. Хвала тебе, мой Бог, я прославляю тебя, Христос, за твою ласку, за любовь твою, мое спасение тебе даю. заспевай. Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю ў цішы, і ў дарозе кагосьці вітаю. Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю ў цішы, і ў дарозе кагосьці вітаю. Як цудоўна стварэнне тваё, не ўсюды твой чуецца голас, з ветрам лісця гудзе і пяе, сэрца шэпча, як спеючы колас. Гэты горы пакрытыя мхом, гэты рэкі, што поўняцца пенай, гэты бераг з гарачым пяском, это солнце с зорачной зменой. Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю ў цішы, і ў дарозе кагосьці вітаю. Хвалить его земля, як росы и вода. Все народы земли Богу завжди хвала. Хваленый Иисус Христос, вселенцы, вітають вас. Такая першая сямейная пилигримка. Видите, сколько у нас автомобилей таких тут. Так что вітаем вас и хочем так само вас запросить до такого нового участия в нашей пилигримце.
Похвален Иисус Христос. Jeszcze u nas taka specjalna sztuka dla nas, dla was. Ага. О, здорово, видишь? To давайте коляска. Добре, сердечно вітаю всіх. Вельми зрадувався, коли ksiądz Андрій мені зателефонував, що буде така пілігримка. Ще не було такого. Перший раз така пілігримка, вже багато пілігримів прийшло. Ну, всі вже прийшли. Ви опошні, ну, але, напевно, найважніше в сім'ях – це подмурок кожного громадства. Для этого теперь пойдем. И когда будем выходить, я попросил бы одного хлопчика, одну девочку, я взял бы за руки, мы туда пошли бы, ты знаете, кто будет, як будем выходить. Добре, дякую, все. Мати Гуцовская, мати святая, и рад тобою головы съедает. На себе ты пригорни, от зла и бед оборони, родимый край оборони. Твоей молитвы светлая сила, храму Гуцлавину воскресила. Похваленный Иисус Христос. Вітаю сердечно першую сімейную пилигримку у Буцлаві. Ну, не дивно, що хтось із вас прийшов, а хтось не приїхав у Буцлав. Это вельми добре. Кожная группа имеет свою отменность. Наша группа самая хатняя или домашняя. Иисус Христос народился и вырос у семьи, у святой семьи. Желаю вам, дорогие, чтобы ваши семьи, как все семьи Беларуси, были святыми. Хай добрый благословить в имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Коли ласка запрошаю, Матці Чакатея. Давайте, можно покинуть меня. По поле, видите, расколотой воды. В костеле прохладненько, в костеле верим добро.
Капец, надо будет сейчас потом готовить баню. Пойдем, пойдем. Через 2 часа после имши, до режима, да, вот что. Свободы, над высот.